Вже десяток металевих укріплень зібрано та встановлено на позиціях українських захисників. Гафрований метал для них виробляє одне з підприємств Запоріжжя. Собівартість таких укріплень близько 200 тисяч гривень, а задля перемоги їх передали на одну з ліній оборони безоплатно. Ця розробка вона існувала ще давно, але вона дороблена нашими проєктантами разом зі Збройними силами, її зробили трохи меншою для того, щоб зменшити металовміскість і зробити її більш мобільною для того, щоб її було простіше збирати під вогнем ворога. Конструкції з гафрованої сталі не лише додають захисту українським військовим, а й створюють комфортніші умови перебування в окопах. Можна додати столовую, можна додати душевые кабины, можно добавлять что угодно. Все это сворачивается, все это убирается, это добавляется, ставятся столы, здесь все удобно, полы ровные. Монтируется и демонтируется очень, очень удобно. Все на болтах, на ногах, все очень удобно. Кожне таке укріплення має евакуаційний вихід та додаткову вентиляцію. Також триває на запорізькому напрямку і зведення укріпрайонів з дерева. У бліндажі незабаром планують провести електрику, встановити буржуйки, обладнати їдальні тощо. Здесь тоже довольно-таки крепко. Здесь вот одно перекрытие, потом насыпан метод, потом еще одно точно такое перекрытие, потом насыпано, а потом сверху аж третье все. И проложена пленка, естественно, чтобы дождик не капал. Деревина та матеріали на укріплення оборонної лінії Запорізької області постачається з 6 областей України, зазначив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Кирина Галунова, новини на Суспільному, Запоріжжя.